нас було здесь 8 чоловік. Тобто три родини. Мої батьки, наша родина і ще знайомі. І десь, якщо я как вот пам'ятаю, 26-го или 27-го, не помню. По-моєму, 26-го вони сюди зайшли. Це на перше, що вони ми, ну, как бы проїхала там три танка, ми з окна ще думали там коктейль Молотова. Я говорю: "Чоловіку, давай зробимо". Я говорю: "Якраз у нас тут вікно просто виходить туди на трасу". Я говорю: "Я посчитала вже, говорю, три танка, говорю, давай зараз швидко зробимо три танка". А видать, це була розвідка їхня. І потім мені як саранча з усіх сторін. Тобто от, от тут зразу підперли нам ворота, нельзя було машини і от со всіх сторон, огород, сусіда, в сусіди цей дом був нежилий, тобто там взагалі вони проломили танком ворота, зайшли, тобто, от, і к нам в дом вірвалися з автоматами. Тобто дитина моя ще плакала, говорить, на що розстріляють, вони такі, постріляли, типу, не бійся, типу, не розстріляють. Хоча потім ми вже ж вийшли, чоловіком ми говорили, ви ж типу, розумієте, ми могли вас відразу розстріляти, так, типу, давайте спокійно, без всяких етих, тобто обсмотріли весь дом, все, і як би, і тут стало, чесно, ну ми я ще просила, можна ми ну поїдемо, бо ми ж типа ну з дітками все. Вони говорять, типа ні, хоч ви ж ніколи не поїдете, типа з дома не виходьте. І от це от таке ж. Ми ж ну якби зразу вони почали якби розмовляти, щоб типу ми пішли в погріб, тому що був такий розмова, так на якийсь ну старший зайшов, тих вони під'їхали на тіграх, ці великі машини. І він, коли побачив, що діти, так так трохи це, тому що йому я так чула, кричала, типу, що ну типу, що ти з ними там морочишся? Виганяє їх з дому, типу, ми тут будемо. Типу, я так розуміла, що вони хотіли тут жити. Але там один з них був, який нам, як говориться, розрішили нам тут залишитися. І от і потім, звісно, почалося кошмарки. Власне, та стрілянина була така, я не знаю, з чого вони стріляли. У нас у мами моєї, це на второму поверсі, з подоконника падали цвіти і порозбивалися вазони. Тобто дом трусило так, це от був просто, от, ну, взагалі, це кошмар. Дитина моя так плакала, ми взагалі не могли розуміти, де стріляють, откуда. А потім поняли, що вони з таких, от, тут рядом у нас сад, і тут в них стояло саме таке страшне оружие, з якого, видать, вони стріляли по Чернігову. Ми по кінки розуміли, тому що от у нас навіть по сей день, от ми коли виїжджали і поїхали потім в Польщу, і був цей закат красний. У мене дитина плакала, я не можу на нього смотреть, тому що ми, коли вони стріляли, ми піднімались наверх і смотрели, і бачили, як горить наш Чернігів, от этот вот зарево красне. І от перед нами очима, це от ми розуміли, що і для мене теж був закат, це просто от, якщо раніше любувався, то зараз це був просто ужас, ти не мог на цього смотреть, тому що ребенок мені теж плакав, говорить, це ж мій город, мій Чернігів, і вони стріляють по моєму Чернігову. І було якесь таке оружие у них сильне, що вони його, коли ще тако заводили, то есть воно так гуділо, як ви знаєте, як не таке ощущення, що якась ракета злітає. Тобто воно гудить, починає все дом трясти, потім як починає стріляти. Это просто кошмар. Не знаю, они или в огороды его ставили, или вот тут где-то, но это просто вот, это было что-то такое очень ужасное. Так тряслись только от них, от их них только стрелы, ну, пострелы по Чернигову тряслось дом, будинок вот так. Мы боялись, что у нас, ну, были, это витражные окна великие. Это вот просто кошмар. А так весь час мы тут жили, получается, до, дом сгорів 7 березня, вот это вот 10 дней, десь даже больше, в погребе. То есть мы сели в погребе, там вот есть этот, и в принципе этот погреб, сусідський. У нас був свій, але свій би нас не врятувало. Врятував сусідський, тому що у нього були плити прикриті такі от гарні. І от це ми в нього крилися. Ми тут жили, тільки виходили, виходить, поїсти, приготувати, бо був камін у батька. Тобто світа не було, ні води, нічого ж не було. Цього це взагалі. Ну, у батьків був запас добрий. Ми якби в останній, ще 24-го скупилися, так якби завезли. Тобто ми були готові, тобто прожити, в принципі, вода, все воно було. І потім, виходить, один такий ранок, ми вже потім трішки розуміли, коли там вони бігають, то це на наші стріляють, а коли вони не бігають, ну трясеться так, ми вже так якби вже розуміли, що можна там десь, тому що холодно дуже, в погрібі все капає. У мене батьки 70 років, мама після двох інсультів, то це і дуже важко. І 8 чоловік в маленькому погрібі, ну це ж і зима, ну розумієте, дуже холодно було. І потім ми вийшли вже приготовити собі сніданок, в этом же сиділи, тільки от накрили, і тут от почалася ця стрілянина. Я зразу попала на будинок
наверх, на другий поверх. І в той момент, коли, як кажуть, тобто ми вроді якби були готові, там речі, хто що бере, щоб документи, але саме в ту мить, коли це почалося, забуваєш про все. Моя мама навіть не встигла озутися. Вона от вибігла, як була в таких в теплих носках, от вона в них, ну, кажеться, і побіжала. Тобто і документи, от схватила одну сумку і все. Остальне все, от, ну, вже забуваєш о телефонах, або всьому, просто от летиш і все. І потім от, ми там, кажеться, сиділи, потім ми почули, що ну, бахає дуже, от такі от летіли снаряди, як ви бачили, огромні. Тобто спочатку були маленькі, потім от, теж великі, і потім вже пішов, коли дим в погріб, вже чоловік мені каже, що потрібно вибиратися, тому що зараз завалиться будинок, будинок сруб в два поверхи, і нас просто, хоча, якщо ми були от здесь, ну, в нашому погрібі, чоловік мені одразу сказав, коли почалось, тільки не сюди, тобто к сусіду, біжіть к сусіду. Ми сиділи, пішов вже, ну, воно бахало дуже, все ж кричали, як говориться, тому що летіло дуже, що горить дом. І чоловік мій же ж, говорить, нам треба вибиратися якось. А до цього, виходить, за пару днів вони з батьком все ж таки розуміли, що стоять машини з боєприпасами зі всім, що може бути, ну, і вони такі, ну, і не спішать їх в таке чині, що як, ну, спеціально тут прикриваються, вони тут все звозили. І вони розібрали з батьком в огороді кусок паркана, да. І машини виставили от там за сарай. У нас було два авто, вони хоч, ну, от я приїхала там побиті, але вони все-таки залишились цілі. І вони поставили два авто, щоб якщо вдруг нам, ну, прийдеться тікати. Здесь же все було заставлено, ворота не можна виїхати, нікуди не можна. І вони, як, от, знаєте, як чуйка була в чоловіка, він приготував це все, тому що розумів, що як-то третій день і такі снаряди, і вони не шевеляться, що може щось бути. І, от ж, і потім він говорить, нам треба вибиратися, і коли пішов дим уже, ми розуміємо, що да, треба вибиратися. Братися, бо слідом завалить, ми ще не виберемося. От він відкриває двері перший раз, і в двері, ну, дочка аж пише, папа, не треба, не йди. І у нас тут, розумієте, такі снаряди, туф-туф-туф, от такі длини, як говориться, всю двері. Ми його назад. Проходить 5 хвилин, він знову говорить, треба вибиратися. Відкриваємося двері, і двері зносить повністю такі громадні, та відать снаряд пішов. І на третій раз все одно мій чоловік вийшов, тому що треба було завести машини, відігнати, як він потім себе розумів, що він сказав, для мене треба було, ну, тако завести машину, відігнати її в кінець городу, і вас тоді, як би, тому що ж, ну, біжати нікуди, тому що тут же ж все палає, все каке-то. І він, коли вибіжав, теж його тут снаряд зустрів, його протягнуло вдось, ну, по землі, тобто десь, я так розумію, метрів два в нього попало. І потім якийсь такий період, віддать, коли затихло чуть-чуть, і він нам кричить, біжіть. І от ми вибігаємо, звісно, все палаємо, летить все так, що з курток все этот, весь попіл. Мама в носках вийшла, воно все горить, я говорю, біжи, а вона ж, ну, боїться, тому що ж кругом же ж гаряче, і все, і теж вона летить, біжить, у неї снаряд вдоль ноги. Ну, я не знаю, як ми всі вижили, що всі цілі осталися, це, звісно, хто там каже, що от, типа, у вас дом згорів, це ой-ой, я говорю, після того, що ми пережили, я взагалі, я така, ну, благодарна Богу, що ми взагалі всі цілі і всі вижили, як після такого ми могли, ну, от, уціліти, я не знаю, от, це все горіло, все, це такий кошмар. І ми їх пішли просити, щоб вони, ну, нас не розстріляли, чисто, ну, тому що у нас діти, як би, і от це, як би, ми прийшли, да, нашли, вони так чало хіхікали, як би так все, і не пропускали, зразу тут стріляли, коли під'їхали, але потім, саме старшого туди пішли, знайшли, вони якраз розбирали техніку фермерову, якраз зайшли, думаю, що вони там роблять на комбайні з цими, ну, викручують, думаю, чи ремонтують, нафіга комбайн зимою, ще час туди аналізую, а тепер розумію, що просто вони її розбирали. І попросили, щоб вони нас, як би, ну, не розстріляли, вони так, як би, ми теж боялися, вроді хіхікали, але пообіцяли, що, як би, випустять все. Це була велика веранда, гарна така, відкрита. Там у нас і фонтанчик був, як говориться, і лілії. Там ще трохи зараз залишилися. А це, от, де був камін, це була зала велика з вікнами. Чому що бачили? Бо це вікна всі виходили от туди, де вони стояли. Це от починає, от де зарослі у нас зараз, і от до тих дерев, це все було, от, як парковка в Голлівуді у нас. От. Танки, отак от все стояло. От ми, я такого вже не бачила.
бачимо. Стовка, щоб воно могло і так швидко. І у них це було постійно. Вони від'їжджають, приїжджають, строються, перестраюються. Це просто от, ми ту шторку відкроємо, але діти їм вже ж все інтересно. Хоча ж нас пригрозили, щоб не відкривали, але ж все ж таки візди. Але тут вся вулиця була заставлена завжди, тобто вони стояли. Це була кухня, туалет з душем, а це була наша як комора, як гараж. Тут багато всі речі були. І другий поверх. На другому поверхі було три кімнати. Батьків відпочивальня, наша відпочивальня і ще мого брата, коли він приїжджав теж. Тобто будинок був гарний, батько його строїли, йому тільки 10 років. Вони продали квартиру в місті і от це все вложили от сюди, щоб це був такий сімейний. В такому возрасті, віку, вірніше, і так от остатися без ще, от як мама моя вийшла в носках і в самому поганому вбранні, тому що в погребі, ну там фуфайку якусь стару одягла, тому що сиділа, і так от взагалі нічого, не там картини батька, картини батько мене малював, там якийсь був такий колончик, де він її робив в молодості, там ось, да, і портрети, і такий ідеальний портрет, що це от такі речі, що от просто як їх повернути. Це такі, конечно, це більш всього жалко. Там якісь бабусіні речі, які теж був дуже старий комод у нас, такий антикваріат. Теж він це мені його дід передав, і ми таким теж дорожили, теж дуже такі речі, що, як говориться, їх не можна, це не стиральна машина, їх не можна там купити, повернути.